Даркхолд. Ти знайомий з цією книгою? Я знаю, що це книга проклятих. І що вона розбещує все і всіх, хто її торкається. Ні, ні, ні. Даркхолд лише показав мені правду. Все, що я втратила, може знову стати моїм. Мені потрібні закляття Даркхолду. Ти верховний чаклун. Кажи, що знаєш. Краще вбий мене, відьмо. Не тебе. Їх. Якби ти знав, що є Всесвіт, де ти щасливий, ти б не відправився туди? Я щасливий. Я краще за всіх знаю, що таке самообман. Кожну ніч. Один і той самий сон. І кожен ранок. Одне й те саме жахіття. Ти грубо порушуєш усі можливі закони природи. Ти порушив правила і став героєм. А якщо я стану вогнем, це несправедливо. І що тепер? Повертайся у Камар-Тадж і готуйся передати дівчину до заходу сонця. Мирно. Після цього ти мене більше ніколи не побачиш. А якщо ні? Тоді по неї прийде не Ванда, а багряна відьма. Я не чудовисько, Стівен. Я мати. Я не чудовисько. Мені шкода. Знай, що їх любити. Я відкрила Даркхолд, і я повинна його закрити.